Велика Британія збільшить свою військову присутність в арктичному регіоні задля захисту північного флангу НАТО від Росії. Про це, за твердженнями газети The Daily Telegraph, заявив міністр оборони Сполученого Королівства Гевін Вільямсон. За його словами, нова 10-річна програма передбачає, що близько тисячі британських морських піхотинців проходитимуть щорічне навчання разом із норвезькими колегами та в недалекому майбутньому сформують військову бригаду. Крім того, в наступному році над Арктикою вже літатимуть нові патрульні протичовнові літаки. Вони стримуватимуть активність російських субмарин, що, за твердженням газети, повернулася до рівня часів холодної війни.